Мы, одесские партизаны Ленпоселка, берем на себя ответственность за поджог машины отъявленных нацистов. Тем самым мы заявляем, что активисты освободительного движения Ленпоселка отныне входят в состав организации «Вольный город Одесса». Мы также хотим напомнить незаконным киевским властям и российским чиновникам, некоторые из которых, по нашим убеждениям, являются прямими пособниками преступного украинского режима, что нацизм не пройдет. Коментуючи заяву з інтернету, власник автівки Денис Янтар говорить, не вірить у причетність до підпалу даної організації. Мені здається, що просто хлопці попіаритись рішили, однак нічого з дійсністю це відео, мені здається, немає. Ну, тому що де якісь там школярі, чи хто вони там, підлітки з Одеси, щоб вислідили мене, моє місце знаходження в Миколаєві, моє авто, це якась маячня. Це просто хлопці вирішили попіаритись. Thank you.